17 на годиннику в ефірі Суспільного мовника. Новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. Акція проти капітуляції «Формула Штайнмайера. Державна зрада» відбудеться сьогодні, 2 жовтня, в обласному центрі. Про це повідомляє громадський активіст Андрій Попик. Мітинг розпочнеться о 19:00 біля торгівельного центру «Дитячий світ». Подібні акції розпочалися в Україні вчора ввечері і, окрім столиці, проходять чи вже відбулися майже у всіх обласних центрах. Нагадаю, вчора представник України в тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську «Формулу Штайнмайера». У документі йдеться про проведення позачергових місцевих виборів на території Донецької та Луганської областей за українським законодавством. Якщо ОБСЄ визнає вибори такими, що відповідають міжнародним стандартам, вступить у дію закон про особливий статус Донбасу. Згодом про те, що Україна погодила цей текст, повідомив президент Володимир Зеленський. Сьогодні ж документ опублікувала прес-секретарка Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Запобіжний захід обирають сьогодні в Хмельницькому підозрюваному у організації злочинної групи, що займалась збутом наркотиків. Про це повідомив заступник начальника управління УСБУ Хмельницької області Геннадій Мельник. За його словами, працівниками Служби безпеки затримали у Хмельницькому групу осіб, яку підозрюють у налагодженні каналу постачання на територію України наркотичних та психотропних засобів. Вказана група в складі 3 чоловік активно збувала на території Хмельницької області наркотики. Під час проведення спецоперації було проведено 2 обшуки, під час яких вилучено близько 3 кілограм наркотичних засобів та психотропних речовин. Загальна сума коштів, на яку було вилучено наркотичних засобів, складає близько 1,5 мільйона гривень за цінами чорного ринку. Особам оголошено про підозру за статтями 305 та 307 КПК України. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У разі доведення їхньої вини санкція статті складає від 8 до 10 років позбавлення волі. Земельна ділянка площею трохи більше 200 соток у Дунаївцях стала причиною конфлікту поміж 2 підприємцями, які хочуть її орендувати. Один поряд із ділянкою має деревообробний цех та хоче розширити своє виробництво. Інша, як фізична особа, орендує на цій земельній ділянці теплиці і поступати своїми правами не має намірів. Подробиці наша знімальна група з'ясовувала на місці. На цих 2 сотках землі Дунаєвецької громади приватний підприємець Анатолій Качуровський має цех із виготовлення дерев'яних ручок до сап, лопат, сокир. З його слів, такий товар користується попитом за кордоном. У місяць 5 найманих працівників, за яких, каже власник цеху, сплачує податки і збори в бюджет, виробляють до 15 тисяч ручок, а замовлень набагато більше, каже підприємець. Тому вирішив розширити виробництво держаків та налагодити виготовлення твердого палива з тирси, яку зараз задарма віддає фермерам для підстилки худобі. За 5 робочих днів десь біля до 30 кубів тирси. Відповідно, не треба було б і того газу, або менше було б газу потрібно. Ну, не знаю, чому наші керівники так якось не звертають на це уваги. Для розширення виробництва потрібна земля під нові цехи, каже підприємець. І ділянка у трохи більше 2 соток поряд із цехом – ідеальний варіант, каже Анатолій Качуровський. Працювали б успішно, ну, людей було б, працювало б людей біля, ну, не менше 20-25. В оренді цієї землі Качуровському міській раді відмовили. Тут знаходяться 2 теплиці, які з 2009 року орендує Валентина Швець. Тиждень тому назад почали звільняти цю територію від дерев. Дерева виросли вже десь біля 80 сантиметрів в діаметрі. Пару років поливали там помідори, якісь вирощували, ще таке. Ну, це було 1 чи 2 роки, все, більше не було. Підприємець каже, орендарка тепличним господарством не займається і немає найманих працівників. Валентина Швець від зустрічі з нами відмовилася, як і оприлюднювати нашу з нею телефонну розмову. Жінка каже, перебуває в іншому місці у справах. З її слів, тепличним господарством вона займається. Цього року вирощували, продавала розсаду овочів. В теплицях, каже, є електрика та все необхідне для роботи. А що зараз теплиці так виглядають, то це буревій зірвав з них поліетиленову плівку. Договір про оренду з міською радою жінка розривати не хоче. Анатолій Кочаровський каже, мав конфлікт з міською радою через орендовану ним земельну ділянку та судовий процес, який підприємець виграв. Рішення Дунаєвецького суду Анатолій Кочаровський показує і каже, не вірить, що йому відмовляють в оренді цієї ділянки через укладений з Валентиною Швець договір. Не можу розірвати договір в односторонньому порядку, я не розумію. Якби я не займався виробництвом, мене б, мабуть, вже притягнули до відповідальності. Як так? Мені кажеться, щось тут інше.
Міський голова Дунаєвець Веліна Заєць каже, особисто теплиць не оглядала, але дала таке доручення комунальникам. У мене вже є обстеження тих теплиць, і я зрозуміла, що там нічого не робиться. Сьогодні є вже зауваження керівнику комунального підприємства, на балансі якого перебувають дані теплиці. Якщо факт нецільового використання майна громади буде доведений, міська рада позиватиметься на орендарку, щоб розірвати договір, каже Веліна Заєць. Ми будемо розривати цей договір оренди, але він має бути розірваний в судовому порядку, тому що другого шляху немає. Ми не можемо просто взяти, забрати в людини і передати іншій людині. Хмельницький юрист Андрій Місяць підтверджує, Дунаєвецька міська рада діє в законодавчому полі. Умови оренди земельних ділянок передбачають цивільним кодексом і законом України про оренду землі. В односторонньому порядку ні міська рада, ні особа, яка взяла в оренду, відмовитись від договору чи його розірвати не може. І в тому випадку, якщо буде судове рішення про розірвання договору, то дана земельна ділянка має бути в загальному порядку передана на чи аукціон, чи конкурс, чи ще якесь на право оренди будь-якими іншими особами. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 18 водіїв взяли участь у сьогоднішніх обласних змаганнях з фігурного водіння у Ярмолинецькій автошколі. Про це повідомив директор Ярмолинецького районного професійно-технічного навчального закладу спортивно-технічного клубу «Товариств сприяння обороні» Микола Трембач. За його словами, це відбір на чемпіонат України, який відбудеться 26 та 27 жовтня у Києві. Сьогодні ми проводимо змагання, обласні змагання серед інструкторів з індивідуального навчання водінню по фігурному водінню автомобіля. Чому так? Тому що такі змагання були проведені в кожній районній організації для того, щоб інструктор з індивідуального навчання водіння, який вчить учнів їздити на автомобілі, він повинен сам знати і повинен вміти це робити. Через це ми проводимо щорічно такі змагання, і два переможці цих змагань виїжджають в Київ на всеукраїнські змагання. Створити музей-магазин Різдва та Нового року планує краєзнавець Ігор Байдак. Про це він розповів журналістам Суспільного під час відкриття музею-кав'ярні з колекцією статуеток-слоників. Каже, давно колекціонує новорічні ретро-іграшки. Ідею музею Різдва запозичив у Угорщині. Ви заходите, там цілий рік Різдво, Новий рік, дивовижна виставка, музей, а також можна придбати щось на пам'ять, бо ж не всім виходить на Новий рік. І ти навіть літом відчуваєш себе вже ту атмосферу, щось купуєш, привозиш і на Новий рік згадуєш, де ти був. Отакий наступний проект би хотілося реалізувати. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться вже о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.